Знявся з тарілкою, передай іншому. Замість роздавати харчі, венесуельським дітям влаштували фотосесію. Це відео з однієї зі шкіл Каракаса. Вчителька по черзі фотографує дітей з їжею. Та сама тарілка ходить по колу. В мережі твердять, цим заходом освітяни намагалися відзвітувати, як венесуельська влада буцімто безкоштовно роздає дітям їжу. Ніколас Мадуро твердить, країна не голодує. І гум допомоги від заходу, який більше не визнає його за президента, не потребує. Ми не жебраки, ми не стоятимемо на колінах з простягнутою рукою. Ми не приймемо цієї допомоги. Не приймемо.